Олександра Савицька, Харків. Донник, козацьке коло. Задок, концерт для цимбал з оркестром. Фролов, концертна фантазія на теми опери Гершвіна «Порхі і Бес». Концертмейстер, дипломант міжнародних конкурсів Наталія Гусєва.
Thank you.
Смольський, концепт номер 2, друга частина. Шинович, протяжна і хороводна. Паганіні, каприз номер 24. Концертмейстер Наталія Максимук. Thank you.
скерцо. Побічук – фантазія на дві українські теми. Концертмейстер – дипломант республіканського конкурсу Тетяна Слуга. Thank you.
Thank you.